Вітаю, мене звати Олег Бойко. Уривок з книги «Дихотомія лідерства. Як знайти баланс і впоратися з викликами». Автори книги – Джоко Вілінг, Лейф Бабін. Основна ідея. У цій книзі автори розмірковують про те, як знайти баланс між силами, які тягнуть кожного лідера в різні сторони. Ці сили називаються дихотомія, яка означає з грецької «надвоє» і «поділ». Тобто роздвоєність, послідовний поділ на дві частини, не пов'язані між собою. Володіння дихотомією лідерства вимагає розуміння, коли управляти, а коли наслідувати, коли агресивно маневрувати, а коли робити паузу та дозволяти речам розвиватися своїм шляхом, коли відокремитися та дозволити команді діяти, а коли заглибитись у деталі. Автори наводять приклади зі свого досвіду ведення бойових дій і тренувань морських котиків. Частина п'ята. Проактивність плюс виваженість, послідовництво і дозована скромність. Проактивність плюс виваженість. Як відзначається в книзі, агресивний спосіб мислення – це обов'язкова характеристика будь-якого лідера. На практиці це означає, що найкращі лідери і команди починають діяти швидко. Розуміючи сутність стратегічної мети в бізнесі або задуму командування на війні, вони проявляють ініціативу, активно шукають способів подолати перешкоди, використовувати можливості і, зрештою, перемагають. Однак важливо врівноважити проактивність з виваженістю. Вагання не обов'язково є проявом слабкості або нерішучості. Часто це можливість глибше зрозуміти ситуацію та обрати найбільш правильний спосіб дій. Іноді варто не реагувати негайно на маневри опонента, а спробувати зрозуміти, які наміри можуть за ними критися. Може, відкривши вогонь, супротивник проводить розвідку боєм. Або намагається заманити вас туди, де зосередив свої основні сили. Надмірна агресивність без критичного осмислення – того, що відбувається, є проявом нерозсудливості. Як правило, до цього схильні ті, хто страждає на хворобу переможця. Успішно провівши декілька бойових операцій, команда починає вірити в те, що її тактика досконала. Відповідно, можливості супротивника недооцінюються. Це може призвести до серйозної небезпеки. Лідери-послідовники. Серед інших найважливіших властивостей лідера – його здатність на певний час відмовитися від своєї ролі і стати послідовником. Лейф Бабін описує наступний епізод. Він очолював групу морських котиків, що забезпечує прикриття для наступу морської піхоти. Фактично вони були першими американськими військовими, що ступили на повністю контрольовану Аль-Каїдою територію. Операція проходила в умовах щільної міської забудови. Бабін ішов попереду групи, а позаду нього знаходився офіцер Кріс, що виконував функцію дозорного і снайпера. У певний момент увагу Бабіна привернув будинок на півдні. Він запропонував його зайняти та звідти вести бій. Але Кріс указав на будівлю, що знаходилася на сході. На його думку, атаки ворога повинні були відбуватися із цього напрямку. Якийсь час Бабін вагався, не знаючи, яке рішення прийняти. «Я командував операцією і мав вище звання. Але я не був снайпером, як Кріс. І в мене не було досвіду підтримки морських піхотинців, якого він набув у боях за Фалуджу. Довелося визнати, щоб досягти перемоги, слід виявити готовність стати послідовником. Зрештою, сутність лідерства полягає не в тому, щоб проштовхувати свої плани або доводити, що ти знаєш відповіді на будь-які запитання, а в тому, щоб ефективно взаємодіяти з іншою частиною команди і визначати, як ми можемо виконати свою місію найбільш продуктивно. У результаті я погодився з думкою Кріса. Автори стверджують,
що в них було чимало моментів, коли, виявляючи прагнення довести своє лідерство, вони не могли відійти на другий план, що не тільки не зміцнювало їхнього авторитету, а навпаки підривало його. І потім доводилося докладати безліч зусиль, щоб реабілітувати себе і знову завойовувати довіру команди. Таким чином, кожен лідер повинен виявляти готовність і прагнення взяти на себе лідерство, ухвалювати важкі, критично важливі рішення заради команди та місії. Але окрім цього, він повинен уміти бути послідовником. Дозована скромність. Як підкреслюється в книзі, скромність – це властивість, без якої ефективне лідерство є недосяжним. Лідер повинен уміти вислуховувати інших і приймати альтернативні точки зору, не виявляти зарозумілості та контролювати себе, не даючи зародитися самовпевненості. Лейф Бабін відзначає, що, як правило, у підрозділі SEAL людей зміщали з лідерських позицій не через тактичні прорахунки, погану фізичну форму або некомпетентність. Найчастіше причина – крилася в недостатній скромності. Вони не могли контролювати своє его, відмовлялися приймати конструктивну критику і відповідальність за свої помилки. Однак скромність не повинна набувати крайньої форми і трансформуватися в пасивність. Адже бувають ситуації, коли лідер зобов'язаний поставити під сумнів рішення та дії керівників, якщо вони можуть загрожувати успіху виконання місії та добробуту команди. Він повинен бути готовим відстоювати свої принципи. Але, як відомо, просування зворотного зв'язку знизу нагору нерідко утруднене. Дуже часто керівники найвищих рівнів не усвідомлюють повною мірою того, що підлеглі просто не бажають вступати з ними в конфронтацію. Тому управлінцям, якщо їх насправді хвилює успіх компанії, організаційної структури, варто заохочувати працівників, а в даному випадку військовослужбовців, висловлювати свою думку і незгоду. У цьому подкасті мною використані матеріали огляду книги Києво-Могилянською бізнес-школою.